Обвуглені стіни, вікна забиті фанерою. Такий вигляд нині має 18-поверховий будинок, що був пошкоджений під час ворожої атаки на Київ 7 лютого. Там і досі тривають роботи з розчищення, працює техніка та волонтери, а мешканці будинку хочуть зрозуміти, чи вдасться їм врешті повернутися у свої оселі. Скільки чекати і чи допомагає людям міська влада, цікавився Роман Барашев. У дворі цього будинку тривають роботи. 7 лютого просто на квартири людей упали уламки ракети. Сум, злість. Дуже шкода людей. Я з будинку 60 на 12-му поверсі. І якраз у цьому практично епіцентрі вибуху. Рядом зі мною квартира, де вбило людину. Привалило плитою. Мені більш повезло, що я залишився живий. І фактично спасло мене те, що штори плотні були закриті. Тому стекло більшою мірою пішло у ці штори. Загалом у Голосіївському районі вибухова хвиля пошкодила 31 будинок. Але найбільше дісталося помешканням двох багатоповерхівок. Води було багато, все намокло. Вчора коври знімали, мебель вся розкисла, ножки, ну, покрутила. В сентябре только заплатили страховой взнос 17 тысяч. Была страховая. Страховая сказала, что на страховку не рассчитывайте, это не страховой случай, это форс-мажор. У цих будинках пошкоджено близько 1,5 квартир, понад 10 вигоріли вщент. Висновків комісії ще по будинку у нас немає на руках, але нас попередньо попередили, що будуть всіх виселяти. Зараз переносимо речі, з'їжджаємо з житла. Понад 400 людей тепер змушені шукати тимчасовий притулок і хоча б якусь фінансову допомогу. Напередодні посадовці Голосіївського району та Київської міськдержадміністрації зібрали постраждалих на нараду. Просив би всіх піднятися і віддати шану нашим людям, які загинули. Керівник району доповідає про результати роботи. Біля 3000 квадратних метрів – це скло, вікна, балкони повилітали. Деякі, ви бачите, елементи вікон і балконів ми позашивали плівочкою ОСБ. Американський благодійний фонд, де ми пропрацювали з ними. І зараз 29 будинків ми вже опрацьовуємо з ними на предмет того, що вони нам будуть допомагати склити. Але люди, які втратили житло, хочуть більше конкретики. Що їм зараз робити? На яку підтримку можна розраховувати? Чи можна зробити листа, на якому будуть виписані фонди, до яких можна звертатися? По-перше, депутатів, ті, що будуть видавати якісь фінансову допомогу. Друге, або ще щось, куди люди адресно будуть їздити, бо ми не знаємо, куди їздити. Куди переселити людей, які лишилися без даху над головою? Ще одне питання, яке досі вирішується. Умови в гуртожитку, в якому посадовці можуть виділити кімнати потерпілим, влаштовують далеко не всіх. Погодилося 23 родини, це порядка 60 осіб, людей. Це, в принципі, від загальної кількості, це десь 15%. Усім постраждалим посадовці запропонували написати заяви, чи згодні вони на тимчасове помешкання, чи відмовляються від нього. Герой нашого сюжету вимушений погодитися. Але все ж сподівається, що його особисті обставини теж будуть враховані. Мені потрібне житло, тому що те, що пропонували мені жити житло, воно мені трішки не підходить, тому що в мене батьки, пенсіонери і ми інваліди. Також мешканців пошкодженого будинку цікавить, коли почнеться відновлення їхніх зруйнованих осель і за які гроші проводитимуть ремонт. Моя квартира якраз в епіцентрі цього зриву, тому мені цікаво. Масштабні ремонтні роботи з приводу оновлення фасадної частини, заміна, просто нема фасадної частини, нема стінки зовнішньої, або нема там у людей перекриття між поверхами. Це ви робите чи це ми робимо? Посадовці пояснюють, власники квартир, де пошкодження незначні, зможуть отримати до 350 тисяч гривень на будматеріали та роботи. За державною програмою є відновлення. Якщо ж руйнування масштабні, помешкання ремонтуватимуть за кошти столичного бюджету.
рахунок бюджету міста Києва комунальним підприємством «Житло Інвестбуд УКБ». Але передовсім треба дочекатися висновків комісії з відновлення. Лише після її експертної оцінки люди зможуть отримати компенсацію, а будівельники розпочати ремонт. Роман Барашев, Володимир Дєдов, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».